кілька моїх віршів про зиму з поетичної збірки «Під подихом вічного». Перший – витівки зими. Зима вдягнулася у шати, які весна лиш може зняти. Розстала осінь і печаль, весь антураж, як та емаль. Додолу котяться сніжинки і завмирають білим сном. Рухливі, благосні хвилинки дарують радість за вікном. Коли зима забере постіль, собою прикрасила простір, морозом обійняла ріки, здається, що прийшла навіки. Наступний – зима красуня. Зими, що звисла наді мною, люблю я вроду осяйну. Назустріч руку простягну зимі, що звисла наді мною. Малеча тішиться порою, вовкам голодним не до сну. Зими, що звисла наді мною, люблю я вроду осяйну. Далі зимовий етюд. Недослідима світла мить, коли із неба сніг біжить. Мороз лоскоче бородою, хвилини щастя та спокою. І останні казкові краєвиди зими. Усміхнулася зима, бо тепла уже нема. В білих шатах все тепер ліс із подиву завмер. Землю холод огорнув, наче пробудив зі сну. Доторкнувсь мороз лиця, не минувши комірця. Взимку білий колір цар, сиплеться сніжок із хмар і будує так красу. Повно світлих мрій несу. Краєвиди хай зимові подарують дні чудові, аж до свіжої весни є казковими вони. Дякую за увагу.